Мало хто знає, але у нашому вусі інколи буває голос, це ви закриті, тобто реклама, наприклад. Буде реклама, буде сюжет, зараз буде наступний гість, перекажіть це. Вас трішечки камера поїхала, поставте і тому подібне. Ангеліна, поправ волосся, Ангеліна, бери свої руки. Да, куди руки ставиш? І цей голос інколи навіть тобі сниться. І знаєте, зараз ви маєте унікальну можливість побачити той голос, який у нашому вусі. Так, ми хочемо познайомити вас з нашою редакторкою. Ми між собою жартома називаємо її мамою ранкового шоу, Алло Ліверко. Доброго ранку! Доброго ранку! Ну, розказуй, ми сьогодні будемо мовчати. Ну, в першу чергу, як воно бути в ефірі, а не контролювати нас отам от за камерками? Знаєте, прекрасно, нарешті бути в кадрі. Нарешті, бо це у вас слава, тут слава, ви такі всі зв'яздочки. Нарешті я теж можу сказати всім доброго раночку, привітати нас всіх з Новим роком, сказати, що у нас дуже гарні ведучі, у нас дуже класна команда. Тому сьогодні все для вас, і тому давайте поговоримо. Як так. Це як вас цей ефір, да? Так? Важко. Одну секундочку. Ну, ти кажеш, що вся слава нам, а дивися, а квіти хто приносив? Раз в ефірі. Ого! А торт хто мені виносив? Два в ефірі. Рахуємо раз, да. Два. Ну, поки сьогодні три. Три. Але взагалі сьогодні каже, чого це, каже, тобі квіти в ефірі принесли, а мені чого це квіти не перенесли? Питанечко, чого ми йому квіти в ефірі не приносимо, а? Ну, коли я сам був, коли я сам вів. Я тобі приносила гарний настрій. О! Слухайте, пані редактор, а гарний настрій з квітами, ні? Ну, не було такого варіанту? За гарну поведінку, добре. Ми вам перетелефонуємо, так? Да? Алла, ми можемо ж не ти, та, спілкувати? Нас ж це по правді, ми і сюди спілкуємося не ти, і тут можна ти. Звичайно. Ви дозволяєте, дякую. Я так ось, скажи, будь ласка, ти, Аллочко, і за що відповідає саме редактор ранкового шоу? Що їй підпорядковується, який є об'єм роботи? Редактор взагалі займається багато чим, навіть не перерахую, але це головне – комунікація з ведучими, це написання сценарію, це якісь креативні думки, щось разом шукаємо, обговорюємо, перевіряємо сюжети, сидимо на ефірі, контролюю ефір, зганяю ефір, тобто це прям дуже багато, але в мене є дуже класна команда, у нас є команда режисерів і команда ведучих, все одно всі допомагають. Ти знаєш, ще забула один момент сказати. Ти ще можеш інколи написати, ти бачив, що ти запропонував. Ти ось це слово, ти перечитав нормально? Ось, Олеся, скажи, будь ласка, ти перечитав цей момент? Як тобі ось потім все контролювати, що вийде в ефір? Як контролювати? Це тільки... Готуватися треба і досвід. Дуже дякую, що в мене є якийсь досвід, який мені допоміг, щоб я могла це все писати, контролювати, знати правила, наголоси. Ти зараз так робиш? Я думаю, що зараз треба ще читати. Станешся. Сьогодні в мене презентація альбому, до речі. Я думаю, що більшість людей, які дивляться телебачення, вони часто хочуть бути учасниками саме створення якогось продукту. А ти от з дитинства розуміла, що хочеш працювати редакторкою? Взагалі, як ти до цього прийшла? Чесно, в мене була думка колись піти, я хотіла бути перекладачем англійською, але якось така була думка, я піду в журналістику, це ж прикольно, вони всі такі активні, вони такі розумні, але потім побоялася здати творчий конкурс і вирішила, ладно, якщо ні, то ні, буду філологом, я буду розумна, я буду філологом, я буду молодець. Потім зрозуміла, коли навчалася, що філологом це не моє, і так вийшло, що я попала на ТВ, і я така, а... Так це прикольно, це можна, це класно. І в мене є, мені здається, філологія допомогла навіть більше, якщо б я займалася журналістикою. І от це дуже допомагає от бути редактором. Бо там ти вчишся, як писати, як формулювати думки, коли ти пишеш сценарій, коли треба вас виправляти. Інколи. Поки що я буду мовчати в цьому моменті. Ти продовжуй, але ж образу не збираюся ось тут. Найулюбленіше, це, звичайно, просто глядачі не знають, але в них є вушко. В них є вушко, в котре я говорю... Наголос. Наголос. Лесь, що по дикції, що в нас так?
Ну, це одна з Ангеліна волосся, руки. Куди руки? Ось це вже мені сниться, коли я сплю. Руки. Зразу. Ага, тут вони є, все. Ну, а взагалі, якщо поговорити, наприклад, про роботу, зрозуміло, що дуже багато, вона вся така обширна. Що тобі подобається робити найбільше, а що б ти, знаєш, ти хотіла викреслити, скинути на нас, або скинути там іще на когось? Давай, по правді. По правді, да? Ми ж на правді. Да. Мені безмежно подобається прямий ефір. Це просто такий тонус. Ти постійно в тонусі. Правильно вже сьогодні казали, що запис – це ти розслабляєшся. А коли прямий ефір, все зараз, швидке прийняття рішень, дуже швидко треба думати. І тому от прямі ефіри, звичайно, буває важкувато, але от мені більше всього подобаються прямі ефіри. І, звичайно, подобається, коли ми збираємо шторм, придумувати щось нове, шукати. А те, що не люблю, певно не люблю... Інколи писати сценарії, інколи не хочеться, от не хочеться, от справді, або щось перевіряти. От, певно, перевіряти не люблю. Мені легше самі написати, бо буду знати, так, і написала, все правильно, це можна не перечитувати, не переписувати. А хтось написав, і я така, ну ні, я хочу трошечки по-іншому, ну це треба було так, а тут треба було так. Ангеліна, я можу сказати лише одне, є для людинки, роботку підкинули. Давай сьогодні підкинемо, так? Да. В останній день Нового року, щоб було, щоб перевіряти. Ну, так, не то, що перевіряти, склади, будь ласка, Саменька, тобі ж більш цікаво самі, не те, що ми там пропонуємо. Ось, бо ми неправильно інколи, а я хотіла б ось так. Знаєш, але мені здається, зараз збирається наша образа я просто... в ефірі. Та? Ми можемо зараз сказати все, що ми думаємо. Можливо, ти скажеш, хто тобі найбільше подобається, а хто найменше подобається. Дивіться, який провокатор. Ага. Хто мені найбільше подобається? Так. Найбільше мені подобаються люди, котрі знаходяться поза екраном. Бо без них... Давай. Пока. Ну все, до побачення. Саботаж в прямому ефірі. Добре. Тут поки що провокації. Поки що провокації є. Приємно, що вони люди поза ефіром. Тому що... Неможливо сказати, що хтось головніший, а хтось ні. Бо це настільки... Я тобі не про головніший, я тобі кажу, хто найбільше подобається. От не можна так сказати. Бо ти робиш свою роботу, Ангеліна робить свою роботу, Пратер робить свою роботу. Я роблю свою роботу добре, розумієш? І якщо... А ти добре жартуєш. Ну, до речі. Знаєш, як кажуть, хтось розумний, хтось гарний, а хтось Олесь, так? А хтось просто є, це Олесь. Ні, ну це жарти, це все жарти. О, а тут хтось є. Добре, так. Знаєте, в мене величезне бажання зараз буде помовчати. Гарного вам ефіру. Ви замітили, як я вже розслабився? Ну, взагалі, Ангеліна. Давай поговоримо. Що там у нас далі? Які далі запитання? Ні, ну взагалі у нас дійсно, знаєте, відбуваються такі моменти, що буває. Ми там і жартуємо, і надолесимо, але жартує наді мною з редактором. Це нормально. У нас якась така, знаєте, фантастична трійка, я б сказала. І жарти починають перекидатися одне в одного. Ми поговоримо після ефіру. Але от я хотіла запитати, ну, наприклад, редактора, він же часто має щось придумати тут і зараз. Що ми можемо придумати тут і зараз, щоб наш ранковий ефір зараз став цікавішим? Ну, в цьому моменті. Тут і зараз. У нас що попереду? Прийдеш новий рік, і тому... Серйозно? Оце-то? Я зараз буду накидати, і зараз буду сипатись, так? Все, я буду бідна, я буду бідна. А мене ж... Ангеліна, ну хоч захищай мене. А я займаю нейтралітет, бо поки ви тут, якби я, та Аллочка, ви уходите, і там пічу, понятно. Я так, знаєте, типу, і вам доброго ранку, і вам доброго ранку. Олесь, за тебе. Я зі всіма дружу, зі всіма абсолютно. Олесь, я за тебе. Тому я пропоную подивитися нам відосик, як робити новорічну листівку і дізнатися, в кого ж такі лапки, в кого ж ручки. Я буду коментувати сьогодні, І зараз ми подивимося, в кого все ж таки лапки, чи в Ангеліни, чи все ж таки в Али. Давайте, 2А попереду. О, тут не бере взагалі ніякої участі. Давайте. Давайте дивитися. Я бачу у нас...
так, поки ви собі будете займатися своїми справами, я вам розкажу про рекорди України. Ну, непогано. Неодноразово нам розказували. Зараз ми будемо розказувати, точніше, дивитися, хто зможе зробити рекорд України по всяким Санта-Клаусам, Дідам Морозам. Поки що рекорд України по намалюванню кола не виходить. Тому, і так, як подати заявочку? Давайте я вам розкажу. Давай розкажеш. Ви собі, там... А ми зараз перевіримо твою дикцію. Клас. Клас. Да? Завантажити заявку про реєстрацію рекорду на офіційному сайті. Вам казати, як він називається? Ні, www.record.org.ua. А знаєте, що мені дивитися подобається? Дивитися додаток номер 2. Я тільки зараз зрозуміла, що в нас одна пара ножиць. Так, да, тоді виходить те малахів малючки. Я просто зараз, да, я буду гарна. Далі, слухайте, що потрібно зробити. Дивіться, знаєте, що хочу коректно сказати, потрібно друзі? Заповнити заяву і надіслати на електронну сторінку. Вимкніть мікрофон. Вимкніть Пінчуку мікрофон. Ну, ви ж розумієте, що я можу до когось підсісти і сказати: «Гей, чемпіонко, у тебе все вийде». До речі, хочу розказати нашим телеглядачам про це. Ви розумієте, от про те, що я казала. Прямий ефір – це максимально несподівано все. Просто може вимкнутися телефон, говорю, може вимкнутися мікрофон, може з технічних причин щось піти не так. І тому треба максимально швидко думати і казати: «А зараз ми робимо так, а зараз ми робимо так». І це от інколи це дуже важко, бо приходиться приймати ці рішення, дуже важкі. А не можу, в мене... А, все. Ти можеш коло зробити поки що. Не можу, не намалювати, так? Скажу вам про прямі ефіри і наскільки виробляється в цілому імпровізація. На одному із концертів, де я був... Ну, як комік. Давайте поговоримо про це. Давайте поговоримо про це. Так, ви малюйте. Насправді імпровізація просто в рази виросла, бо раніше я ще задумався, що сказати, а зараз люди, коли мені говорять, я вже знаю, що я буду їм відповідати. Біленький. Тобто біленький. За ось ці 3 місяці це просто неймовірно сильно зросла. Ангеліна, а ти пам'ятаєш наш перший ефір? Якого дня це сталося? А я пам'ятаю. А ти пам'ятаєш? Звичайно. А, ну давай. Давай, я скажу тематику, а ти скажеш день. А, ну давай. Давай. День, ти говори день, а я скажу тематику. Ні-ні-ні, почекай. Ні-ні-ні, тематика тобі допоможе просто сказати, який це день був. Це було 29 жовтня. Так, і тематика була якраз Хеллоуін. Геловін. Геловін. Можна розказати, Halloween. Як це сталося, як я потрапив до прямого ефіру? Чи все ж таки нехай лишиться за лаштунками? Нехай лишиться. Ну чому? Можна малесенький трошечки розказати. Невеличкий спойлер. Спойлер історію. Да? Коли я вже проходив тракти... Дякую, Олесь, що дав мені розказати. Так, добре, все. Так, Олесь, у нас сьогодні на інтерв'ю, знаєш, я хотіла, я послухала Аля, щоб у нас було інтерв'ю одне у одного, а ви сказали ні. Алла. От розумієте, от в чому важкість? Інколи треба бути для когось поганим. Бо інколи треба комусь сказати не ні. Для мене не виходить. Ти завжди золото. Особливо після того, що вона сказала, що тебе з дикцією не дуже. Ні, тоді ще сказала, що є Ангеліна, оце така класна, вообще супер-суперова, і є Олеся після цього. Розумієте тепер. Так, розказуй, розповідай. Розповідати, як ти до нас потрапив. Так. Потрапив ти до нас дуже швидко. Справа в тому, що... Талановитий виходить. Талановитий, так, виходить. Знаєте, от я побачила потенціал. От побачила, він заходить на тракти, на репетицію. І я така, щось в ньому є, але є на чим працювати. Але не розумію, що. І є на чим працювати. Це було дуже швидко. Дуже швидко. Ми справді дуже всі раді, що ти потрапив в нас в команду. Сподіваюся, що ми тебе не розчарували. Сподіваюся, що я вас не розчаровую. До моменту, що є Олесь, ну, типа, розчарувань не було. А потім є Ангеліна. Класна така, вообще. Ну, взагалі, слухай, золото. Коли були тракти, пам'ятаю, приходили і інші хлопці ведуть. Багато, так, до нас інші. Приходило дуже багато. І я згадую, наприклад, що з тими хлопцями, так, думаю, ну, хлопці, наче, непогані, але мені хотілося якогось гумору, хотілося якоїсь більше свободи. Коли прийшов одразу ти, думаю, щось якось занадто давай, багато потому, свободи. І зараз я буду тобі вухо говорити замість Али. Волі. Але потім реально якось так розкачалося, з'явився цей драв, з'явилася відсутність справилося, ручки, лапки, в яких я виграю, і мені це подобається. Не завжди, будь ласочка, ну, подивіться ось виграв. Ту красу, яка стоїть зараз біля Ангеліни. Те, що ти раз виграв, то вже ж хай буде твоєю перемогою. Це ти про ялинку? У цьому році.
І взагалі-то, я нагадаю, відкриточка, яка стоїть в нашого редактора на столі, сказала, що вона краще, бо там гарніші кольори. І а тобі сказати правду? Так. Тебе не хотіло образити. Ну, я жартую, ну, але не сприймайте так прямо. Ми ж тут жарти жартуємо, це ж нас весело. Ні, просто, ну взагалі, Олесь пропонував, знаєте, зробити ручки-лапки, коли ми будемо перебирати. Що там перебирати ти пропонував? Я думав автомобіль перебирати, але я ще... О, Гліна, ми б тут точно з тобою не виграли. Але я ще один момент, наприклад, якщо брати кухню. Я дуже надіюся, що рано чи пізно у нас з'явиться рубрика, де будемо готувати. А мені так сподобається ця рубрика. Він буде... О, буде нова рубрика. Олесь готує, Ангеліна куштує. І мені подобається. Якщо вам так, ну, вже назва є, да? Так, я вже придумала. Бачите, зімпровізувала. І, до речі, знаєте, що найцікавіше? Ми сказали про те, що давайте зробимо щось тут, щоб це було шоу, щоб було цікавіше. І отак воно пішло. І рекорди, і ручки, і згадати ностальгія. Бачите, все в прямому ефірі, от все відбувається тут на ваших очах. Я ж забувся про рекорди, вибачте. Забули, про що говорили. Про що говорили, вибачте. Тут я ще хотів розказати людям, як все ж таки подати заявку на рекорд. Це ж дуже важливо. А поки ти шукаєш, я маю ще одне запитання до редактора, до нашого. Я повністю слухаю вас. Так, слухаю. А дуже цікаво. Ти замість мене, так? Я вас слухаю. А редактор, це кінцева мета? Чи хочеться, можливо, спробувати себе ще кимось? На даному етапі я розумію, що редактор, сам редактор ранкового шоу, от, мені подобається цим займатися. Справа в тому, що дуже багато моїх знайомих, друзів, вони мене питають, як в твій ранок, у котрій твій ранок розпочинається? І я відповідаю, о 5:30. А чому так же ж рано? Це ж дуже важко. І я розумію, що настільки я вже звикла, коли в нас не було багато ефірів, я так засумувала, я прям розумію, що мій ранок має починатися от саме от о 7, о 8, бо я рання пташка. Мені легше, ось легше вранці це все зробити. І тому інколи намагаюся знайти якусь романтику в цьому, коли я от йду вранці. Магія ранку. Магія ранку. Хто почне раніше метро. Воно якось. Як вечором, як вечором, така собі романтика. Така собі романтика. Ти таке, так, ось цей момент. Ви з життя викидаємо, так? Але коли ти приходиш. Всі тільки прокидаються, всі такі справжні, справжні емоції. Ми так всі розкачуємося, можемо прийти в поганому настрої, але я розумію, навіть якщо в мене може бути якийсь поганий настрій, якась сонна, все одно хтось мені його буде підіймати, хтось підійде і скаже: «Доброго раночку! Ой, Китюня!» Ну, Ангеліночка засипає... Запам'ятовуй, хто тобі це говорить, а не... Так, я тут бачу, каміння летить до мого городу, але я хочу сказати, що дійсно, я підтримую твою думку про те, що питають, як зранку бути бадьорими. Мені здається, це вже, знаєте, спосіб життя, от по-інакшому вже не цікаво жити, бо дійсно, так просто ти прокидаєшся, і місто ще все спить, і заторів немає, і якось не начебто і день довший. Ну, в метро заторів нема. Насправді, я хочу сказати, спочатку два тижні потрібно, щоб війти в цей ритм, і далі ти розумієш, що ти прокинувся, в тебе є після ефіру ще вільного часу вдосталь зробити багато чого. Наприклад, сходити в спортзал, правда, дівчата? Так, да, ходить в звичайно, звичайно, да, бо ми що? Ми всі працюємо. Ми з Ангеліною працюємо, а Олесь в нас гарний. Оце приємно. Поки що, так, ти знаєш, вирівнюєш. Попередньо. Нормально, так? Нормально. Що мені здається, взагалі, знаєте, ще треба дати, мабуть, велику подяку нашим режисерам прямого ефіру, бо зараз Алочка тут, а вони все встигають контролювати і спіймати. Бо це я прям розумію, що дуже важко. Це прям дуже складно. Ну, у мене, в принципі, майже листівка готова. Я думаю, нам треба вже трішки пришвидшуватися. Ні, та що ж, давайте ще поробіть, я подивлюся все ж таки. В кого? Ой, а ми так сьогодні і не дізнаємося, Олеся лапки чи ручки. Чи ручки, ми бачимо вже, Алла, ми все бачимо. Олесь, а пам'ятаєш, я казала, що я сьогодні за тебе? Так. Це була неправда. Ні, це знаєш, зараз, я просто дорогу. Це була лише така моральна підтримка, так? Ні, щас, секундочку.
Отакі оченятко в мене були. Дивися, в мене сьогодні трішки теж лапки. Наскільки швидко я могла це зробити, цю листівочку? Так, ти зробила швидше, ніж я. Алла, редактор у нашій ранковій студії. Так? Ну, логічно, так. Да. Так, вона замість, скажімо так, мене робить красиву листівочку, а це зробимо вигляд, що ти зробив цю листівочку. В тебе сьогодні ручки, а не лапки. Ну, бачиш, трішечки все одно Дід Морозика так підкосило, кудись щось там вусика десь він зробив. А він втомився просто. Ну так, як ми всі. Він просто цим подаруночки розніс. Він такий, хух, завтрашнього дня все тільки розпочинається. О-хо-хо, о-хо-хо-хо-хо. Ну, приблизно так. Так, а знаєш, Ал, давай ще на завершення запитаю тебе, от коли закінчується прямий ефір, ми розуміємо, як він розпочинається, ми вже показали, а чим він для тебе закінчується і чи на цьому закінчується твоя робота? На прямому ефірі моя робота не закінчується, бо ми всі йдемо готуватися, бо в мене ще є дуже багато справ. Я ще комунікую з журналістами, перевіряю сюжети. Тому мій робочий день не закінчується ні о 3-й дня, ні о 4-й, ні о 5-й. Коли ти редактор, ти маєш бути цілодобово працювати. Звичайно, це такий, може, інколи мінус, але все ж таки я розумію, що це робота. Я ще не такий... Кого ручки, в кого лапки? Ти говори, говори, говори. Я розумію, що це робота. І... інколи важко. Давайте будемо чесними, всім важко, але все ж таки треба позитивне мислення. Ми робимо таку красу. Я просто намагаюся надихатися тим, що хтось усміхається. Ми робимо це не просто так, і це того варте. Клас. А можемо на завершення ще побажати від таких сант і твого, і мого, і від тебе щось нашим українцям, бо вже завтра 31 грудня, вже буде Новий рік. Зараз я зараз в мене поки просто... Алла ще там дороблює ось цю відкриточку. Я можу лише сказати, що телебачення – це така штука, яка досить цікава. Насамперед, я хочу... Я можу влізти в кадр. Так, можу. Наконець. Ти можеш дозволяти. Ого, оце так, звісно. Насамперед, я хочу сказати, що я не приходжу на роботу, як о, на роботу. І це вперше, коли я йду і такі, ну, завтра я знов прийду. Це досить рідко. Тримай, це тобі. Така краса. А ось ця краса... У мене боярський. Хто? Боярський. І в нього є 4 шпаги. Так. Давай. Привітання для українців з Новим роком. Хочу всіх привітати з Новим роком. Цей рік був важкий таки для нас. Це правда. Але давайте йти разом у 2022 рік з усмішками, з позитивом, пам'ятайте, що ми всі класні, всі ранкові, всі драйвові, і завжди дивитися «Правда тут лайв» з 8 до 11 з понеділка по п'ятницю. Сказала, не наче з язика зняли, да? Ти наче десь цих вже чула, ти чула, да? Десь, знаєш, вже флешбеками десь такого. Десь навіть на початку або на завершенні ефіру. Десь тут, так, да, в ушці. Десь воно лунає, десь лунає кожного... З понеділка по п'ятницю, десь я чув. З 8 до 11. Так, поки ви не будете вирішити, де це чує, хто це каже, я пропоную вам перемкнутися на невеличку рекламу, а ми вирішимо, хто все ж таки має ручки, а хто лапки. Ой, а чого? Ми не нагадали, хто в нас сьогодні був. А ми був редактор ранкового шоу Алла Ліверко. Дякуємо, що завітала до нас ось тут, і нічого не було в вусі. Дякую. Дякую. Друзі, ми вкотре дякуємо за перегляд цього відео і надіємося на вашу позитивну підтримку. Найголовніша умова щоранку прокидатися разом з нами з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». Ми на вас чекаємо.